У Запоріжжі готуються до відновлення пошкоджених конструкцій Дніпровської ГЕС, по якій 22 березня окупанти випустили 8 ракет. Про це Суспільному розповів начальник Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров. На сьогодні розпочалася робота проєктантів та експертів, щоб оцінити наслідки руйнувань та масштаби руйнувань. На наступному тижні спільно з проєктантами та підрядниками ми зможемо опрацювати питання. Я думаю, що в нас буде вже попередня оцінка приблизних строків та вартості відновлення. Пошкоджена дорога на греблі та втрачені потужності з видобутку електроенергії. За словами керівника «Укргідроенерго» Ігоря Сироти, на повне відновлення гідроелектростанції підуть роки. Доцент кафедри екологічної та цивільної безпеки Державного університету науки та технологій Максим Сорока зазначає, через ворожу атаку ми втрачаємо чималі запаси питної води. Наш запас прісної питної води зараз він просто скидається нераціонально для міста Запоріжжя, для багатьох громад Запорізької області і Дніпропетровської області. Саме Дніпровське водосховище, обмежене греблею в Запоріжжі, воно є єдиним, безальтернативним і надійним джерелом водопостачання. Нині ризику повного прориву дамби «Дніпрогес» немає, зазначили в «Укргідроенерго». Втім, ми запитали у фахівців, якими будуть наслідки у випадку руйнації греблі. Після знищення Каховського водосховища проблеми з питним водопостачанням виникли у майже 3 мільйонів населення. Якщо і це водосховище буде знищено, то ми вже маємо сумарно десь 4,5 мільйони населення. Специфіка роботи водосховищ наших в тому, що вони накопичують воду з осені і зими, щоб потім цю воду витрачати літом, надавати аграріям і промисловості літом. Альтернативи як такої немає. Якщо атаки продовжаться і Дніпровська ГЕС буде виведена повністю з ладу, то при певних умовах наш регіон може як мінімум перейти на віялове відключення електричної енергії. Як позаминулої зими, такі монументальні споруди завжди виготовлялися з найвисокоякіснішого бетону високої міцності, і знищення її таким конвенціональним ракетним озброєнням є дуже складним завданням. Анастасія Потапенко, Андрій Варіонов, Суспільне, новини Запоріжжя.